Понад 40 школярів привезли свої наукові розробки, апарати і механізми на конкурс, де їх захищали перед досвідченим журі. Мріючи про практичне використання своїх винаходів, конкурсанти намагалися довести свої розробки до бездоганності. Звісно, не без допомоги вчителів чи керівників гуртків. Ці наші заняття дають положительний ефект не тільки для вас, для ваших батьків, для ваших преподавателів, і поповнюють, освіжають знання. А то, що вчитися завжди треба, вчитися ніколи не пізно. А ранні істоки дають хороший результат. Використавши швейну машинку, а двигун від пральної та інші деталі, Сергій Гнатюк з Летичева виготовив настільний електричний лобзик. Він дуже простий у використанні, тобто його можуть використовувати діти, які вже мають певні навики роботи з ручним лобзиком, тобто вони можуть на цьому лобзику також вирізати, але під наглядом вчителя. Експериментальну установку «Котушки Тесла» представив хмельничанин Олег Бацевич. Ця установка задумана для того, щоб передавати енергію без проводів, тому що на їх обслуговування використовується дуже багато грошей. А на 12 установок буде працювати менша кількість людей і буде використовуватись менша кількість грошей. А от Артур Жук з Шепетівки привіз універсальний індикатор. Хлопець упевнений, користь від його винаходу беззаперечна. За допомогою нього можна якби побачити електромагнітні, електричні та магнітні хвилі. Також можна робити досліди, він розширить базу фізичного кабінету. Кожну роботу журі оцінювали за багатьма критеріями. Винахід мав бути ефективним, оригінальним, корисним та якісно оформленим, документація повною, а захист чітким та вичерпним. Кращі конкурсанти цього змагання захищатимуть нашу область на всеукраїнському рівні.